Усім привіт! Ви дивитесь прогноз погоди під парасолькою. Мене звати Ігор Чухно. Мені 11 років, я навчаюся у 6 класі. Я захоплююсь читанням та комахами. Мрію стати журналістом. А саме зараз я розповім вам про погоду на 24 жовтня. Жовті води. Сьогодні у жовтих водах весь день буде похмуро, та опадів не передбачається. Повітря буде доволі тепле, сьогодні вихідний, тому прогулянку у парку можна затягнути. Покров. У Покрові сьогодні буде не дощова погода, хмар на небі буде багато, але хай вони нас не лякають, сонечко також буде, повітря буде теплим та приємним. Новомосковськ. Увесь день сьогодні буде похмурим і сірим. Небо буде рясно вкрите хмарами. Дощу, можливо, так і не буде. Повітря буде дуже свіжим. Нікополь. Увесь день у Нікополі буде похмуро. Сонечко буде, але зовсім мало. Повітря буде доволі теплим. Опадів не передбачається. Дніпро. Хоча дніпровське небо і буде вкрите хмарами, дощу бути не повинно. В повітрі буде легка прохолода. На цьому це все. А наступний прогноз погоди можеш вести саме ти. Якщо хочеш спробувати себе в ролі ведучого, пиши в наші соцмережі. З вами сьогодні був Ігор Чухно. Сонячного настрою і не забувайте ховати ваші носики під парасолькою. Бувайте!